завдання були помірно важкі, тобто з ними можна було впоратись. Оскільки я беру участь у олімпіадах такого типу вже близько 4 років і готуюся всі ці 4 роки безперервно, то ну, я зміг їх подолати усі. Але була людина, яка зробила це швидше за мене. Я планую посягти певне призове місце на Всеукраїнській олімпіаді серед студентів, яка названа АЦМ. Вона, перший етап якої має пройти вже через місяць, і відповідно до неї я буду готуватись.